Цікаві факти про сонечко. У всьому світі відомо більше 4 тисячі видів цих жучків. Сонечка живуть майже у всіх частинах світу, за винятком Антарктиди і зон з вічною мерзлотою. Одні з них зустрічаються на всіх рослинах, деревах, чагарниках або травах, на яких тільки є попелиця. Інші тримаються тільки на польових травах, треті живуть на луках, прилеглих до струмків. Четверті – тільки на деревах. Нарешті деякі види живуть на очереті і на інших водяних рослинах. Ці ж сонечка відрізняються більш довгими ногами, які допомагають їм триматися на рослинах, які легко гнуться від вітру. У нашій країні цей невеликий жучок знайомий кожному. Якщо до нього доторкнутися, то з гинів ніжу комахи виділиться крапля помаранчевої рідини. Це ефективний спосіб захисту. Ця рідина відлякує таких головних ворогів жучка, як павуків, жаб і деяких комах, які харчуються сонечками. Існує думка, що назва «сонечко» пов'язана з тим, що в давні часи Божі створіння вважалися священними, тому що люди бачили, як вони знищують комах-шкідників, і вважали, що таким чином Всевишній піклується про прожиток синів і дочок своїх. У багатьох інших мовах назва цього жучка також пов'язана з Богом. Так англійці називають його пташкою Богородиці, голландці – Божим створінням, німці – жучком Діви Марії, французи – Божим звіром, іспанці – корівкою Святого Антонія, а росіяни – Божою корівкою. Цікаво, що ці милі комахи в більшості своїй – люті хижаки. Їх їжу складають попелиці, черці, листоблошки та інші комахи-шкідники. За день одне сонечко з'їдає від 50 до 200 попелиць. Звичайно ж, подібний апетит жучків вітається трудівниками сільського господарства. Більш того, в Сполучених Штатах Америки, знаючи про те, що сонечка краще будь-яких інсектицидів захищають фруктові сади від непрошених гостей, вирішили розводити у себе цих жучків. За підрахунками, кожному американському фруктовому штату в рік потрібно не менше 100 мільйонів сонечок. Сонечок необхідно розводити з тієї ж причини, що їх жучків явно не вистачає. Залежно від наявності їжі, ці комахи живуть від декількох місяців до року і дуже рідко до 2 років. З цією метою в США були створені спеціальні ферми, які вирощують, а потім продають вартових садів. Багато хто думає, що точки на спинці цього жучка означають кількість прожитих їм років. Насправді ж ніякого зв'язку між ними і віком сонечка не існує. Кількість точок різниця у окремих видів, в яких нашій країні мешкає більше 200, особливо поширені жучки з сімома точками на спинці. Це сонечко так і називається – семиточковим. Найбільше поширено воно в Європі, Північній Африці і Азії. Харчується попелицями і павутинними кліщами. Існує і рідкісний вид сонечок – безточкова корівка. Як і випливає з назви, ці жучки не мають точок. Все їх тіло вкрите тонкими волосками і забарвлено в охристо-коричневий колір. Їх можна зустріти в Австрії, Бельгії, Норвегії, Німеччині, Польщі, Швеції, Чехії та Словаччині. Молоді особини завжди відрізняються яскравим забарвленням, яке поступово тьмяніє з віком. Однак вони завжди досить контрастні, щоб хижаки знали про отруйність цих комах. Втім, далеко не всі сонечка корисні. Деякі види цих жучків харчуються рослинами і шкодять посівам. Наведемо кілька прикладів. До шкідників відносять баштанне сонечко, що мешкає в Середній Азії, на посівах огірка, дині, гарбуза. Комаха сумно знаменити тим, що під час цвітіння виїдає завізі у рослин, які внаслідок цього дають мало плодів. На Далекому Сході серйозної шкоди посівам картоплі, огірків, помідорів та інших овочевих культур завдає 28-точкова картопляна корівка. У південних районах України – люцернова корівка, іноді пошкоджає люцерну і висадки цукрових буряків.